Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v kapitole písmena 3 a čaká ma tu posledná z výziev. Štvrtá výzva. Mám 3 životy, aby som došiel do cieľa. Moja škola. Moje. Škola. Moja mašina. Moje auto. Kde je moje auto? Де? Моя машина. Моя школа там. Моя школа є там. Моє авто. Моя машина. Де моя машина? Де є моє авто? Де є мой клобук? Де? Моя шапка. Чия це шапка? Чия? Є то шапка, чи є то клобук? Тото су авто. Це машини. Де моя шапка? Де є моя шапка? Где є мой клобук? Где є моя школа? Де моя школа? Це моя школа. То є моя школа. Де машини? Где су авто? Це машини. Тото су авто. Це моя шапка. То є мой клобук. Перфектно.